Знову Сергій Тарчен! Вітайте його з стежкою! О! Роки є в своїй вітчизні! Дуже дякую. Після музики до віршів переходити ніби якось крок назад робиш. Тим не менше, в першому колі така була активна алкогольна тема. Тепер ніби в стосунки. Як сказав Сергій Пантюк, вірш про щасливе кохання. А ще тут ми згадали дуже, якби, до речі, про Японію. А тому вірш про щасливе кохання в Японії, Муракамі. Після сексу з випадковими жінками я мимоволі думаю про Муракамі. Є в Японії такий письменник, який нічогісінько не знає про мене, ніщо мені пишеться, ніяк живеться, і мені не кайфується, мені не йметься. Я сповідую секс як приємну роботу, як насолоду до сьомого поту, а як із цим у того ж Муракамі, з його смиренними японськими жінками. Бо японські жінки до сказу слухняні, це не те, що тут випадково поп'яні. Муракамі жирує на тлі Фудзіяма, а довкола мене Вінниця, мама. Але мова не про це, про його жінок, як він веде їх в японський шинок, а потім витворяє з ними таке, що вмить вивітрюється навіть саке, які в нього атрибути і прибамбаси, як його жінок від цього ковбасить, всілякі там шкірянки, батоги, ремінці, як він міняється від цього вулиці. Чи, скажімо, легенькі якісь тортури мене ж не проведеш і не обдуриш? І попри те, що Японія не збагне на цей Муракамі, як скло для мене, все його письменницьке гниле нутро, як вони відриваються в чотирьох, у трьох, чи як це саке всіх страшенно сушить, і вони обжираються сашимі, суші. О, який же нарваний цей Муракамі, а не пішов би він до дідька зі своїми жінками. І ми тут так вдало згадали нашого пророка, в перекладі на японську, тож дрібний текст зараз. У Бога за дверима лежало мачете. Не дуже уявляю, з чого почати. Почну, певно, з того, що він те мачете точить у середу і п'ятницю, якраз проти ночі. Пробує нігтем лезо, чекає гостей, але дурних немає, ніхто не йде. Він те мачете точить на камені, і спочиває, крутить в руках Муракамі, чи дістає навмання з полиці Едгара По. Знов спочиває, думає про любов, не про якусь там конкретну, а про все галактичну. Він точитиме це мачете вічно, щоб воно лежало завжди на готові заради гостей, читай, заради любові, бо справжня любов не знає ні страху, ні меж. О, дорогий мій гостю, чому ж ти не йдеш? Тільки так ти пізнаєш істину і перейдеш в пустоту. Якось приходив Петро, він знає умовний стук. Три довгих паузи і два як постріл коротких. Поговорили про безлад, про засилля еротики, про світову економіку, кризу, курси валют. Послухали козак Сістин і Шокінблю. Затим причастились вином і Петро пішов. Чого він приходив? Хотів щось чи що? Господь задумується, що це було? От Савл був гонителем, але на шляху в Дамаск став Павлом, а Петро тричі зрікся, але став наріжним каменем. Йой, чумацький шляху неси, як ріка мене, повз оселі Івана, Матвія, Марка. Тримайся русла, моя ріка, не виходь до віку із берегів, бо нема над тобою, крім мене, богів. А тоді йде дивитися із-під руки на береги цієї своєї ріки, захмеліли від бесіди і вина. Цієї ріки ні початку, ні дна. Вона не закінчується, хоч тече і тече. Зазирає за двері, чи на місці мече. Ну, це ніби був такий ліричний вірш, не зовсім смішний. Тому що смайл – це, власне, не тільки... А може бути якась печальна зовсім посмішка. Був такий невеличкий цикл про, умовно кажучи, українця на якійсь майбутній війні. Він був написаний задовго до подій, як би у нас, печальних. Але, власне, не моветон читати ці тексти, тому що люди завжди лишаються людьми на будь-якій війні. Тобто почуття чоловіка,
залишились старі, що в минулому, що зараз, що в майбутньому. І такий невеличкий текст з цього циклу. Мій звіздоліт імені сотого з'їзду з димом баркується біля твого під'їзду. Я красиво виходжу в блискучих лямках, і у присутніх падає клямка. Дивино, йоя, який скафандр, нервово палить навіть іхтіандр. Це до Галі на шостий, та ну, а то? Дико вибачаюся, іхтіандр, це хто? А я без проблем, типу, гордий мимо, доки не розвіялись клапті диму, в розвалку твістую, сканую коди і легко долаю запльовані сходи. Другий, четвертий, дев'ятий, шостий. Все має бути чітко і жорстко, щоб ніхто й не здумав чинити опір, ми ж не в Америці, не в Європі. Лазерним бластером кремсаю двері, влітаю, від цього ніхто не вмер, і сканую житло на предмет загрози, а сам колядую пшениця, просо. Мені мілі батьки ні живі, ні мертві, а я так картинно, моє вам кверті, батькові пляшку, матусі хустку, а молодшу сестричку щепнув за гузку. І починаю, типу, я без Галі, як солдат після фронту, і без медалі, як двигун без машини, комбайн без жита. Коротше, без Галі не можу жити. Мій палкий монолог, напевно, вдався, бо десь на годину повисла пауза. Я користуюсь, пакую речі вакуум-опакувальником і на плечі. А Галя ж мовчить, бо страшенно рада, козак у скафандрові з Зореграда. Родинно прощаюся, тисну руки, наостанок цілую. Бувайте, і цукен. Більше сотні сходинок до свободи, а ми їх долаємо за один подих, красиво стрибаємо до зорильоту і не плачте, родичі, ходу, ходу. В зоряне небо, до центру галактики, взаємно дуріти і рватись на клаптики. Отака от буденна й проста історія, а за загальний час вибачаюсь, сорі, я.